Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди у цій порі ви дивитеся програму «П'ятниця вечір» і з вами я, її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні ми поговоримо про, знову ж таки, дуже цікаві речі, як завжди, як зазвичай. Пам'ятаємо такий вислів цікавий: хто не пам'ятає своїх витоків, хто не знає своєї історії, позбавлений майбутнього. І саме про це, про наші витоки, про нашу історію Хмельниччини, Поділля, зокрема, ми поспілкуємося з нашим гостем. Зустрічайте, Олег Погорілець. Добрий вечір, пане Олеже. Добрий вечір. Дякую, що прийняли запрошення, завітали на нашу програму. Рада вас вітати. Дякую за запрошення. Олег Погорілець, директор історико-культурного заповідника «Межибіж», член правління Хмельницької обласної організації Національної спілки краєзнавців України, член Центру дослідження історії Поділля та Південно-Східної Волині Інституту історії України. Народився у Меджибожі. 1978 року вступив до історичного факультету Кам'янець-Подільського державного пединституту. З 2007 року – молодший науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Із січня 2009 року призначений директором Державного історико-культурного заповідника «Межибіж». Нагороджений багатьма відзнаками – орденом Миколи Чудотворця Української православної церкви, відзнакою Міністерства культури України за досягнення в розвитку культури і мистецтва та іншими нагородами. Пане Олеже, я знаю, що в цьому році для історико-культурного і етнографічного центру Меджибіж, Меджибіжська фортеця, випали такі ювілейні дати, знакові дати. Це для початку 870 років першої згадки заснування Меджибіжа, першої згадки про Меджибіж. Відповідно, це 45 років музею і 15 років заповіднику. З огляду на такі грандіозні дати, що планується на теренах Меджибіжської фортеці вами в цьому році? Ну, дійсно, такі визначні дати, і вони є якби ключовими не тільки для Меджибіжа, а й для всього нашого Подільського краю, тому що Меджибіж – це одне з найперших населених місць, яке згадується в літописі, якому вже 870 років. Тому що ми знаємо Древній Кам'янець, наприклад, але 1347 рік – перша згадка, коли він, якби, як Магдебурзьке право надано йому. А для Меджибіжа дійсно це класичне містечко, яке має ось такі величезні витоки і показує, що в давньоруські часи це край був, де вже дійсно існувала ціла система населених пунктів, фортець, які прикривали південні кордони. І 1146 рік – це знаковий, коли згадується, великий князь київський Зяслав надає іншому князю уділ 5 городов по річці Буг Побож'я для того, щоб він стеріг землю руську. Тобто це вже класична назва, що зрозуміло, тут завжди була війна. І для того, щоб ворог сюди не прийшов, зрозуміло, будувалися такі укріплення. І саме Меджибіж, древнє Межибож'я, яке знаходилося між двома богами, між двома річками, воно було одне з перших таких укріплень. Ну і подальшому ми вже бачимо, що в літописах весь час згадується вже і потім замок, і потім вже величезна фортеця. І зрозуміло, що і містечко, яке при цих укріпленнях завжди розвивалося і було одним з найкращих і впорядкованих містечок на Поділлі, як писав Сіцінський. Ну і до цих дат, до таких знаменних дат, ми як науковий заклад плануємо провести в першу чергу наукові конференції. Це буде в червні конференція, яка буде присвячена і фортифікаціям, і замкам, фортецям, палацам, церквам, і про те, як вони реставруються. Тому що на сьогоднішній день це актуальне питання не тільки для Меджибіжа, не тільки для Кам'янця, для всієї України. І ми надіємося, що ця конференція буде мати міжнародний формат. Ми щорічно, крім нас, наших основних експозицій, є виставкові зали, де ми, даємо можливість нашим художникам, нашим митцям представляти свої роботи. Самою такою родзинкою чи найбільшою подією – це наш історичний фестиваль «Стародавній Меджибіж». Це історична реконструкція життя середньовічного міста.
тому що фортеця тоді оживає і зовсім вже переноситься в інші часи. І це найбільша така подія в нас. Але ще, ось ми проводимо в травні місяці День матері. Ми разом з територіальною громадою організовуємо таке свято, де вшановуємо і багатодітні сім'ї, і взагалі жінку як основу саме українського суспільства. На осінь плануємо зробити ще якесь етнографічне свято врожаю, тому що люди їдуть не тільки подивитися музей, подивитися фортецю, вони хочуть бути самі, стати учасниками якихось дійств. І саме ось такі свята, такі фестивалі дають можливість їм доторкнутися до історії і от залізти в той підвал і побачити фортецю зсередини. Як сказав один наш відвідувач, каже, я побачив скелет фортеці. Тому що все зовні – це м'язи, фортеця така потужна. А як вона влаштована всередині, які в неї підвалини, це він зміг побачити. І це дійсно є дуже величезне відкриття давно знайомих пам'яток. Ну, а всі ці заходи ми плануємо проводити разом з територіальною громадою, яка вже Меджибіська територіальна громада, яка зараз утворилася, і вже має в своєму складі 12 сіл. І всі заходи, і всі взагалі плани своєї діяльності ми будуємо саме вже з новою громадою, тому що ми знаходимося поруч, і ми не можемо бути осторонь від тих процесів, які відбуваються. Ми працюємо як один з туристичних центрів України, але містечко, воно практично не задіяне. Сьогодні містечко не отримує коштів від того, що до нас їдуть туристи, що на могилу Баошемтова їдуть тисячі паломників з усього світу. Містечко не отримує. І зараз ми розробляємо концепцію саме розвитку містечка як туристичного центру. От, власне, на вашу долю випала така почесна місія розбудовувати Меджибіш саме в плані туристичному. І, на щастя, ми отримали у спадок ще одну перлину, окрім Кам'янця-Подільського. Сьогодні ця перлина оформлюється в нове обличчя, сучасне фактично. Так. Це Меджибіш. І, звичайно, що існує дуже багато історій цікавих, на яких можна побудувати оцю туристичну привабливість. Це, можливо, не всім відома історія про Ромео і Джульєту Меджибіських. Це перший такий момент. Інше – це прізвище і рід Синявських, так само Коріатовичів, які друкували власну монету, власну грошову одиницю. Тобто є багато таких фактів історичних, які можуть привабити багатьох туристів до вас у гості. На чому будете робити акцент? Можливо, щось інше, нове запропонуєте? Ні, ну, зрозуміло, що кожний сезон в нас породжує якісь нові ідеї. І в минулому році ми започаткували такі дуже гарні проекти, які в цьому році будуть такими вже фестивалями, які будуть проводитись в фортеці. Це «Ніч у музеї» або «Ніч у Меджибіському замку», і це в цьому році ми вже будемо масштабно святкувати, чи відзначати, чи проводити цей захід. Це всесвітня акція, на яку дійсно приїжджають люди. От ми в минулому році думали, ну приїде чоловік 20-30, приїхало більше 200 чоловік. А чому приїхало? Тому що ми даємо атракцію. Якщо зараз, звичайно, відвідувач може побачити просто територію фортеці, зайти в музеї, то на ніч у Меджибіському замку ми дозволяємо, проводимо екскурсію під земелями фортеці. Там ще, де не закінчена реставрація, але ми вибираємо такий маршрут, який безпечний, і зрозуміло, побачити зсередини фортецю – це величезне диво. А побачити її ще вночі, коли палають факели, ну це взагалі, як кажуть… А які таємниці приховує фортеця? Ну, таємниць дуже багато. В минулому сезоні ми знайшли, наприклад, пляшку вина, який більше 150 років. Уявляєте, я як продивився в інтернеті, то таких знахідок – це одиниці. І то десь там з якогось корабля якийсь затонув чи ще десь. А ми в підвалі в нашому знайшли, і я думаю, це така маленька таємниця, яка має величезну історію. Ми ж повинні зрозуміти, хто її там ще заховав, навіть провести дослідження. А от, власне, потенціал Меджибіжської фортеці стосовно таємниць, він вичерпаний, відкритий? Чи ще можна заглиблюватися і розкопувати ці пласти історичні і відкривати нові? Так, ну сьогодні ми вважаємо, що десь досліджено процентів 30 території самої фортеці, але є, наприклад, ті ж самі підвали, які, можливо, мають ще нижні поверхи, ми цього не знаємо. В минулому році ми досліджували один із льохів, який згадується в описі фортеці 1717 році. Ну і крім побутових речей, знайшли невеличкий такий шматок кахлі від пічки, на якій зображений дракон.
І зразу народилася ідея оцього меджибіського дракону, звідки він пішов, як він розвивався. І ось недавно діти, які ходять до нас на недільну школу, вони вже зробили мультик про меджибіського дракона. Легенда ця далеко в стародавні часи народилася. Кажуть, що у меджибіських підземеллях дракон мешкає. Чули? З самісінького яйця народився і досі десь у підземеллях, у тому самому замку, що всередині старовинних мурів сховався, живе. Це така, як кажуть, дитяча легенда, але вона вже існує. І коли до нас приїжджають на фестиваль різні майстри, то вони вже мають свого дракона, привозять тепер ляльки і їх продають. І вже цей дракон, який має родослівну з Меджибіського замку, вже починає поширюватися по Україні. Тобто народився новий символ. Так, новий символ, зрозуміло, такий дитячий символ. Але є і інші загадки до сьогоднішнього дня, які ми не можемо розгадати. Це, наприклад, в 80-х роках минулого століття під час вивозу ґрунту з Меджибіської фортеці водій, який вивозив ґрунт, приніс замуміфіковану руку. Тобто повністю збереглась рука, пальці, нігті, все збереглось. Звідки вони, ну тоді трактором там все це робилося, тоді ми не знайшли, де, звідки це воно, але видно, це було ціле захоронення. І воно було муміїфіковане. До сьогоднішнього дня ми надіємося, що ми знайдемо все ж таки це захоронення, цей склеп, де воно було, і вже в майбутньому будемо знати, як він з'явився тут і чому він взагалі є в фортеці. Ну і багато-багато ще таємниць фортеця має, тому що історія з 12 століття, от вона ж загадує дуже багато чого. Ви вже говорили про подільську Ромео Джульєту, але якщо дивитися з наукової точки зору, то незрозуміло, чому двоє молодих людей були захоронені на території фортеці, де не було кладовища, чому вони були заховані не глибоко, а це означає, що їх поспішно хоронили, і чому їх захоронили поруч, тому що християнська традиція не хоронить людей поруч. Ви знаєте, що чоловік і жінка окремо хорониться завжди. Щось сталося в родині Синявських, а це був ще 17 століття, що вони мусили сховати від суспільства, від громадськості, що в них щось сталося. Як загинули ці молоді люди, чому вони так заховані, це теж таємниця, яку ми розповідаємо, але відгадки, якої ми ще не знайдемо. Можливо, десь потім в літописах, якихось хроніках ми знайдемо відповідь, але на сьогодні це одна із загадок ще. Ми знайшли ще одну таку загадку. В 1530-х роках польська королева Бона Сфорца, яка сама італійка, будувала місто Барі. Це сучасне місто Бар Вінницької області. А прикордонними військами командував Микола Синявський, власник Меджибіської фортеці. І хто його знає, які в них там відносини були, але ми знаємо з історичних документів, що син Бони Сфорци, Сігізмунд Август, дуже ревнував маму до Синявського. І він був опалі навіть. І той мусив якось через придворного поета писати якісь листи, що він якби не має нічого, що він не винуватий і тому подібне. І можливо б на цьому все закінчилося, але під час розкопок замку Ракочі, який ми досліджуємо, він саме 16 століття, ми знайшли фрагменти величезного такого каміна, зроблений з кахлі. І на одному з цих там шматків є маленькі янголятка, які тримають щит з грибом Бони Сфорци. Дуже якісна робота, і ця кераміка датується як італійська кераміка. Ми вже здогадалися, що Бона Сфорца за те, що Синявський охороняв її будівництво, подарувала йому такий шикарний, зробила подарунок. І хто його знає, можливо, дійсно, Сігізмунд Август мав якусь рацію, підстави для того, щоб ревнувати. Як на вашу думку, які перспективи Меджибожа і Меджибіської фортеці в найближчому майбутньому? І чи поверне він колись ту бувалу славу? Ну, перспективи тільки Нью Васюки, зрозуміло, тому що вже на сьогодні Меджибіж є міжнародним туристичним центром. До нас телефонують і приїжджають з інших держав, це і Литва, і Польща. І вже ми маємо зв'язки, але ще ми повинні врахувати, що саме в Меджибожі знаходиться місце паломництва усіх хасидів, та й не тільки хасидів і євреїв, на могилу Баал Шем Това, засновника хасидизму. І це величезний потенціал, який дає можливість Меджибожу бачити своє майбутнє як туристичного центру. Ми маємо свої пропозиції до місцевої влади,
І це повинно містечко, яке від фортеці і аж туди по дорозі повинно бути невеличкі кав'ярні, невеличкі крамнички, цехи, де виробляється сувенірна продукція. Це мають бути якісь атракції, які дають можливість, як в усьому світі. Маленьке навіть містечко, чи в тій самій Польщі, Угорщині, чи в Чехії, в них є свої легенди, а в Меджибужі вони теж є, тільки їх треба матеріалізувати. І зрозуміло, тоді відвідувачів буде більше, хоча ми на сьогодні бачимо, що темпи збільшуються з кожним роком. Українці пізнають Україну, яка для них на сьогоднішній день terra incognita. Я надіюсь, коли закінчиться війна на Сході, то треба, щоб і всі ці люди, які на Сході, вони побачили, що Україна є не тільки там, вона є ще в інших місцях. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, про цю літературу, з якою ви прийшли на програму. Так, що це? Наш заповідник є не тільки туристичним центром, не тільки центром фестивальних подій, які відбуваються в нас щороку, кільканадцять фестивалів історичних, етнографічних, але ми є в першу чергу науковим центром, який досліджує і саму фортецю, саме Меджибіж, і не тільки, але й Поділля, і історію України. І зрозуміло, що кожного року ми проводимо наукові конференції і видаємо матеріали конференції. Ось тут з 2009 року ми почали, відновили конференції, яких не проводилося 13 років. І кожний рік виходить 4 ось таких тома такої літератури. То в нас 2009, а це вже ось 2015 рік. Да, і при тому тематика дуже різноманітна, починаючи дійсно від професійних питань музеєзнавства, питання дослідження, реставрації, фортифікацій і взагалі пам'яток історії та культури, до археологічних досліджень, тому що в нас працюють археологічні експедиції. І ось, наприклад, ми, крім двох конференцій, ще щороку проводимо такі археологічні читання, де теж досліджуємо нашу історію і розповідаємо про тих людей, які проводять археологічні дослідження на теренах нашого краю. І крім того, в нас заповіднику є музейна експозиція, присвячена пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років. І недавно не стало автора цієї експозиції Миколи Мазура. І в честь нього ми видали ось таку книжечку про те, як створювався цей музей, ну і про творчий шлях взагалі Миколи Мазура, який був нашим хорошим знайомим, другом. І це ми будемо ближчим часом презентувати, але вже сьогодні ми вам подаруємо, щоб і у вас було, і ви можете дізнатися, як створювався це, як ви сама виникла ідея, які творчі були пошуки і творчі муки Миколи Мазура, тому що сама концепція дуже змінювалася, сама подія трагічна. І як її подати художніми засобами? Весь колектив, який працював разом з Миколою, вони жили в фортеці, вони там вночі вирішували, проводили такі, скажуть, наради, як це все зробити. І за 3 місяці ця музейна експозиція була зроблена. Сьогодні це найбільша музейна експозиція в Україні, присвячена цим трагічним подіям. Розкажіть, будь ласка, поділіться своїми вподобаннями, тому що кожен гість нашої програми рекомендує для перегляду телеглядачам фільм, який вважає потрібним для перегляду, і, відповідно, книгу. Що вам до душі? Ну, чесно говорячи, займаючись наукою і весь час, будучи в динаміці, не завжди знаходиш час для фільмів і для книг. Тому що якщо читати, то читаєш наукову літературу, тому що вона більше навіть захоплює, ніж сучасна там художня література чи якісь романи. Якщо говорити про книги, то Девід Браун написав «Код да Вінчі». Тобто така дуже, я думаю, сучасна книга про те, як і історію потрібно досліджувати, і відношення до релігії, і зрозуміло відношення в сучасному суспільстві, як люди можуть мати якісь в собі далеко сховані речі, які вони навіть не знають, що вони в них є. Я думаю, що саме ми повинні досліджувати себе і свою роль в цьому житті, для чого ми прийшли в це життя. Я думаю, завжди на це потрібно дати відповідь. Саме такі книги, вони дають можливість пошукати в собі щось, пошукати і в самому в собі щось відкрити. Ну, а якщо про фільми, то зрозуміло, мені більше всього подобаються історичні фільми, які говорять про нашу історію, про історію людства, де
боротьба за незалежність, за свободу, вона є основою. І ми повинні сьогодні розуміти, що без жертв, без цієї боротьби не буде ні сучасної України, ні українського народу. Ми багато фільмів про це є, але мені найближчий той, який прив'язаний до моїх досліджень. А я досліджую одна із тем, це події битви під Пилявцями 1648 році, де Богдан Хмельницький переміг шляхетське військо. Ну і фільм Генріха Сінкевича, чи по роману Генріха Сінкевича «Огнем і мечем». Страшний фільм, жорстокий, який дійсно можна по-різному трактувати. Дуже гарний Гофман в кінці такий дає такий, якби, підсумок цього всього фільму, величезного фільму, що в той час, коли два народи чубились один з одним і нищили один одного, Московія використала це і потім поділила всі ці держави, розірвала на шматки. І ця політика сьогодні продовжується. Якщо сьогодні Європа знов не зрозуміє, що Україна – це частина Європи, а не просто якийсь буфер між Російською Федерацією і Європою, то і в подальшому Росія буде мати можливість використовувати цю, скажімо, таку ситуацію. Ви дуже слушно сказали, що саме вдаючись до вивчення історичних фактів, ми маємо робити висновки для того, щоб не допускати ці помилки в майбутньому. Пане Олеже, я вам щиро вдячна за розмову, надзвичайно цікава зустріч. Я вам дякую за стільки цікавої інформації, якою ви поділилися з нашими телеглядачами. Сподіваюся, що ми з вами продовжимо в наступних програмах розкривати таємниці Меджибажа і не тільки. Відповідно, ще раз дякую вам за те, що ви завітали на програму. Спасибі вам велике. Дякую вам, дякую глядачам за те, що знайшли час подивитися нашу передачу. Я думаю, що дійсно в перспективі ще дуже багато цікавих подій, і ми неодноразово будемо зустрічатися. Спасибі. Шановні телеглядачі, сьогодні наша програма добігла завершення. Я вам щиро дякую за увагу. Як завжди, бажаю вам гарних, змістовних, насичених вихідних. Пам'ятайте про свої витоки, вивчайте історію, і ви будете мати гарне майбутнє. До наступних зустрічей. До побачення.